ответ. Но есть еще информация, вот Вадим Ивченко пишет, также депутат фракции «Батьковщина», о том, что Александр Билык, вот которого вы вспоминали, который есть в письме, значит, за подписью Тимошенко, является коренником секретариату «Об'єднання патріотів», членом якої є пан Шухевич. Кожен має можливість у нас продвинути суспільство, всі шарять в інтернеті, кожен може зайти, погуглити, хто такий Олександр Білик, і ви побачите прямий зв'язок з Медведчуком. А те, що Медведчук разом із Тимошенко створюють так звані патріотичні організації, які насправді фінансуються з Кремля, то це відомі політтехнологи. Я хотів би відповісти на ці запитання. Ви зверніть увагу, людина, як його, Євтушенко, да? Євтушок. Да, яка різниця? Євтушок. Сергій Євтушок. П'ять разів повторив про рейтинги, про рейтинги, про рейтинги. Оце найбільша проблема політиків. Бачите, вони говорять тільки про власні рейтинги. Вони не говорять про країну, вони не говорять про проблеми людей. Для них на першому плані власні рейтинги. А мені власний рейтинг до лампочки, бо рейтинг – це як маятник. Сьогодні так, завтра так. А мені важливо, щоб ціною жадоби до влади не розвалювали країну. До речі, колега із «Батьківщини» згадав про те, що Юлія Володимирівна все життя бореться з олігархами. Ну, ми пам'ятаємо, як вона бореться з олігархами, починаючи від Лазаренка і закінчуючи всіма іншими. Але от останній промовистий факт боротьби з олігархами. Ось лист пані Тимошенко на ім'я прем'єр-міністра Яценюка від 1 грудня 2014 року, де вона рекомендує на посаду міністра екології та природних ресурсів Шевченка Ігоря Анатолійовича. При цьому пише, що Шевченко високоосвічений професійний фахівець, за діловими та професійними якостями з дорученою ділянкою роботи успішно справиться. Хочу повідомити для глядачів, хто не знає. Пан Шевченко – це помічник Аніщенка, того Аніщенка, який зараз перебуває в розшуку януковичського олігарха, газового магната, якого звинувачують у розкраданні газу на 3 мільярди доларів. Тимошенко банально Аніщенку, своєму бізнес-партнеру, який її фінансував потім і продовжує зараз фінансувати, продала посаду міністра екології за 5 мільйонів доларів. Про це знають всі в парламенті. На продовження. Що зробив перше, коли Шевченко Аніщенка, юрисконсульт, став міністром? Пан Шевченко у січні місяці 2015 року пише листа на адресу прем'єр-міністра Яценюка, де пропонує: вношу пропозицію про призначення Матвєєва Петра Сергійовича головою Державної служби геології та надр України. Матвєєв Петро Сергійович, якого Шевченко, міністр екології колишній, звільнений, до речі, за корупцію, рекомендував на посаду голови Державної служби надр і геології, це помічник Аніщенка, народного депутата Аніщенка. Тобто це корупційна схема. Тимошенко продав на посаду міністра екології, помічник Шевченко, міністр екології, на Держгеонадра ставить помічника Аніщенка. Для чого? Да з однією метою, щоб дерибанити надра і дерибанити ресурси. А за це кожен місяць отримували гроші. Оце така боротьба з олігархами. І коли вона мене звинувачує у співпраці із Порошенком, то хай вона розкаже, скільки разів вона у Порошенка була і посаду міністра екології, як торгували і скільки грошей там хто платив. Я думаю, що і Тимошенко це знає, и Онищенко знает, и Порошенко это знает. Олег Ильич, вот вы говорите о 5 миллионах долларов за пост министра экологии. Это все просто... в парламенте говорю. Да, просто смотрите, вот Facebook-трансляция, масса просто комментариев, чудово, вопросов, всего что угодно. И вот Артем Каспарян пишет, у вас есть доказательства, так, а не просто слова, безумовно. Очень некрасиво отзываться так о женщине. Вот мы прочли сейчас из Facebook-странички нашей. Тимошенко, при всей моей повазе до жінок, але Тимошенко не жінка. Тимошенко – це ворог України, я це стверджую. Ця людина має бути позбавлена українського громадянства, тому що Тимошенко заради влади, разом з Медведчуком, Льовочкіним і з Путіним, подивіться, з Інтера не вилазить зранку до вечора, вона хоче знищити країну заради приходу до влади. Мені теж, я не проти влади, але не ціною розвалу країни. До речі, докази, безумовно, я тільки що вам продемонстрував докази, на кожен факт, який я оприлюднюю, у мене юридична освіта, і я віддаю і розумію значення своїх слів. На кожен факт, який я оприлюднюю, у мене є докази. Я можу ще один доказ продемонструвати. Ось розпорядження пані Тимошенко, не розпорядження, а меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вона підписала як прем'єр-міністр України 31 жовтня 2008 року. Ось і меморандум, ось її підпис, Ющенка, підпис міністра фінансів Пензеника і голови Національного банку Стельмаха. У цьому розпорядженні на сторінці розпорядження меморандумів. В цьому меморандумі на сторінці 11 читаємо зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом створення ринку сільськогосподарських земель.
Ось йдемо далі. Розпорядження Кабінету міністрів України 18 червня 2009 року, яким схвалено державну цільову програму розвитку земельних відносин в Україні на період до 2020 року. Коли ми беремо це розпорядження, яке стверджено за підписом пані Тимошенко, що ми тут бачимо? Ми бачимо введення ринку земель сільськогосподарського призначення. Після того, коли людина перестає бути прем'єром, зараз їздить, розказує, я захищаю фермерів, і я проти продажу землі. У 2008 році прем'єр-міністр Тимошенко підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом про продаж землі. Я завжди казав і кажу, що продаж землі – це злочин, незалежно від того, де я був, чи в коаліції, чи в опозиції, але українську землю продавати не можна. Я можу навести ще один дуже цікавий факт. Давайте згадаємо 2009 рік, коли пані Тимошенко дуже хотіла бути при владі, домовила з чортом лисим, на той час Януковичем. Міняли конституцію, створили ширку, і тільки Господь зупинив від цієї ширки. Тому коли я стверджую, що сьогодні Тимошенко разом із Медведчуком, із Льовочкіним, ви зверніть увагу, ніде ні одного слова Тимошенко ніколи не критикувала, ні Медведчука, ні Льовочкіна. А знаєте, в чому найбільший цинізм? Льовочкін, Фірташ і Бойко Тимошенко посадили в тюрму. Коли Янукович був при владі, це була газова група, а Тимошенко з ними боролась, бо не могли поділити гроші. Вони її посадили в тюрму. Ця людина настільки цинічна, що вона домовилась із тими, хто її посадив в тюрму. Я її витягував з тюрми, інші її витягували, вона нас моче. Ті, хто її посадив, сьогодні її партнери, друзі і однодумці. Медведчук, Льовочкін, Фірташ і Бойко. Уявляєте, рівень цинізму. Ми крайне сожалеємо, що не можете Юлія Володимировна зараз відповісти. Я пропоную на 112-му каналі дебати із пані Тимошенко. Ми дуже і дуже підтримуємо, гарячо буквально. Да. Просто, смотрите, можна дуже кратко вас уточнити, ви сьогодні говорили о крайне серйозних таких моментах, да, о том, что вот что угрожало бы Шухевичу после того, как он зачитал бы, да, и заявил бы о возможном импичменте президента. Вы говорите, где бы делся Шухевич, взяли бы его под руки эти трое, да. И неизвестно, куда абсолютно бы он испарился. Смотрите, вопрос тогда к вам. Вы говорите, вы нам сегодня сказали, что 3 марта 2015 года вы зарегистрировали законопроект об импичменте президента в соавторстве со своими однопартийцами, однофракционщиками. Так вот, ну смотрите, вы же гораздо более серьезную вещь, да, в принципе, сделали. И вы живы-здоровы, и ничего не случилось. Почему Шухевичу бы что-то угрожало? Тому що я не даю можливості маніпулювати собою. І я роблю це відверто і щиро, на відміну від моєї нешановної колеги Юлії Тимошенко. Коли в мене є позиція, я вважаю, що має бути прийнято закон про імпічмент президента. Тому що за це стояла люди на Майдані, за це була революція, щоб влада, починаючи від президента і закінчуючи сільським головою, була підзвітна і підконтрольна. На превеликий жаль, в Україні на 26-му році незалежності немає процедури імпічменту президента. І саме тому люди збирають майдани, тому що не працює закон. Саме тому я півтора роки тому зареєстрував і наполягаю на тому, що закон про імпічмент президента вкрай необхідний країні для стабілізації політичної ситуації, для того, щоб будь-яка людина, яка обіймає президентську посаду, за це відповідала. І я вчиняю злочини на президентській посаді, за це відповідала. Але я сам виходжу і про це говорю. Пані Тимошенко, замість того, щоб вийти самі, довести свою позицію, вона влаштовує кремлівську провокацію разом із кумом Путіна Медведчуком. Вони використовують, паразитують цинічно на патріотичних почуттях мого шановного колеги Юрія Шухевича, виставляють його на амбразуру як Матросова. Вона за ним ховається тишком-нишком. Зверніть увагу, коли вся ця афера розкрилась, вона розказує, що я не при чому і я ні до чого. І я ніякого відношення до цього не маю. Щоб розібратися в цій ситуації, ви говорите, що Власенко, депутат Батьківщини, да, в офісі Таруты, да, передав Юрію, да, Романовичу, да, этот, за моєю інформацією, саме так і було. А почему... І я сподіваюся, що правоохоронні органи порушать кримінальну справу і розслідують цю справу. Зачем я вважаю... Юрій Романович зустрічався з Власенко в офісі Таруты? Тому що я так розумію, що пану Таруті, до речі, вчора він тут на мене белькотів годину розказував, цей Вуді Аллен, да? Він Донецьк здав, будучи губернатором, Донецьк здав, не захистив. Він не може Донецьк рідний захистити, а йому Тимошенко, за моєю інформацією, пообіцяла посаду прем'єра. Послухайте. А зачем Шухевич зустрічався в офісі Таруті? Я ще раз повторюю, поважну, шановну людину в темну використали, паразитуючи на його почуттях патріотичних. Ви не знаєте, лисиці Тимошенко зустріне, за руку погладе, обніме, поцілує, приголубе. Подивіться, з яким трагічним голосом вона розказувала: «Я всіх прощаю.
Я всіх прощаю. У рясі від Луї Вітон, вона всіх прощає. Так, а чим заманили тоді, господин Шухевич? Я думаю, правоохоронні органи розберуться, хто кого куди заманював. Ви з ним общались? Ви спрашували, задавали же вопроси? Безумовно. Да? Що произошло? Юрія Романовича використала Тимошенко в темною. В тому і полягає цинізм. Розумієте, якщо людина претендує на лідерство, якщо ти хочеш довести свою думку, вийди, скажи, для чого ти використовуєш людину? Для чого ти чужими руками жар загрібаєш? Для чого ти паразитуєш на почуттях патріотичних людей? Я вам скажу, для чого. Тому що, по-перше, довіри до неї ніякої немає. А до Шухевича є. І вони намагались паразитувати на цьому. А по-друге, я переконаний, вони Шухевича мали зробити сакральною жертвою. Насправді, виступ пана Шухевича з трибуни про процедуру імпічменту президента Порошенка не мав би жоден юридичних наслідків, тому що немає такої процедури. Але сам факт, що людина виступила така шановна, потім, не дай Бог, з ним що стало, чи викрали, чи не дай Бог, я навіть цього слова не хочу говорити, що могли б зробити. Потім би розказували, бачите, розправилися із патріотом. Я думаю, такий був підступний, цинічний план Тимошенко, Медведчука і Льовочкіна із Бойком.